І... Мій виходи, як хвиля. І... Начали! Гриша! Вара! Яна! Ерік! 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 Просто мені обідно, що я лічно застукав другого друга, кожнатого чувака у ліжку з Еріком. Катя, все нормально, ти маєш наші зборні контакти, будь-який момент перезвонимо, підтримуємо, скажемо, як дійсно це було. Це було. Обожнюю своїх друзів, тому що щоранку ми з ними п'ємо. Ми з ними п'ємо. У Новосетію? Все попереду. Ти тільки життя починаєш. Як я? Доброго дня! Мене зерка кліпу дим, що кидим. Спочатку просрати тачку, яка стоїла колись 18 тисяч євро, от таким молотом, потім її спалити. Потім хрен знає, що з нею робити, кур'єри метих. Почнемо ми із такого доброго удару. Цю справу ми доручаємо головному режисеру нашого кліпу Богдану Косачуку. Ваші аплодисменти. Урочистий удар! Лето! Це за словами «О, розказ!» Ти, Ганик, ти буду говорити, ти приближишся до вас. Добре. Добре, день, сьогодні ми будемо робити краш-теш із цієї колоночки. Давайте поближе, щоб ви всі подивилися, що це не фейк. І так. Три, два, один. Що, прямо сосиски з кетчупом? Давай, не горчиці. Закрасіть, красно. Кров'яра, блядь, яка на пол. Якщо на останці, то там кетчуп. Міша, ну, коментар. Гарно. З матюками? Ні, це не було. Це просто я в захваті. Це неймовірно.